обласній податковій службі розповіли про особливості цьогорічної деклараційної кампанії. Зазвичай термін декларування доходів буковинцями з 1 січня по 1 травня. Але через карантинні обмеження цього року кампанію продовжено до 1 липня. У 2019 році було подано понад 13,5 тисяч декларацій і задекларовано майже 380 мільйонів гривень. 35 декларантів минулого року отримали дохід більше 1 мільйона гривень. Цього ж року картина інша. За даними податкової на Буковині, близько 11 тисяч потенційних декларантів. Але на сьогоднішній день подано декларації 6438 декларацій. Це, ви самі розумієте, дуже малий відсоток, 51% від ймовірних декларантів. В цьому році у нас також і менше мільйонерів, тому що згідно поданих декларацій їх всього-навсього 21. З них проживають в місті Чернівці 19, проживає один в Кіцманському районі і проживає один в Сторожинецькому районі. Сума доходу їхня склала 68 мільйонів гривень, і нараховано податку на доходи фізичних осіб 1,5 мільйона гривень і 0,3 мільйона гривень, це 300 тисяч гривень, нараховано військового збору. Цікавим виявився і віковий ценз буковинських мільйонерів. Можна навіть відмітити те, що віковий ценз у нас мільйонерів, він такий широкий, будемо говорити. Якщо від 36 до 40 років у нас 4 декларанта, чи мільйонера, будемо так називати, до 50 років у нас 6 декларантів, що задекларували доходи більше мільйона, до 60 років у нас 5 декларантів, до 76 і до 74 років у нас 2 декларанта. Навіть більше 70 років у нас є 2 декларанти, які отримали свій дохід більше мільйона. Декларацію повинні подавати не всі громадяни, а лише ті, хто в 2019 році отримали дохід і не сплатили податок на доходи фізичних осіб. Просимо тих фізичних осіб, які повинні задекларувати доходи, за останні 14 днів бути свідомими до цієї події і зробити все можливе, щоб ці декларації були подані. Тому що все ж ми будемо потім відшуковувати даних людей, посилати їм вже повідомлення про подачу декларації. Вони потім повинні будуть вже подавати декларацію з відповідною сумою фінансової санкції, якщо вони будуть самостійно декларувати. Якщо не самостійно, значить ми будемо їм нараховувати, відповідно, будуть штрафні санкції. Я не говорю, це порядок такий, який повинен бути при декларуванні чи не подачі декларації. Але, можливо, він цьому році не так буде працювати, як в минулих роках в зв'язку з карантином. Декларацію можна подати через електронний кабінет платника, в центрі обслуговування платників за місцем реєстрації, або ж поштою з повідомленням про вручення, але не пізніше, ніж за 5 днів до закінчення граничного строку подання декларації. Тобто цього року не пізніше 25 червня. Здійснюючи оперативно-профілактичні заходи під умовною назвою МАК, співробітники Кіцманського відділу поліції отримали інформацію про незаконне вирощування конопель на території одного домогосподарства у районному центрі. Приїхавши на місце, правоохоронці отримали письмову згоду власниці домогосподарства на обстеження. Однак, коли правоохоронці почали обстежувати територію, жінка та її 33-річний син почали вести себе агресивно та нанесли оперативнику тілесні ушкодження руки та плеча. Поліцейські припинили незаконні дії правопорушників і приступили до обстеження території. На присадибній ділянці правоохоронці задокументували незаконне вирощування конопель, вилучили понад 800 кущів цієї наркомісної рослини, а також виявили та вилучили майже 500 грамів канабісу. Усе вилучене правоохоронці направили на експертизу. Один загиблий і ще один зниклий безвісти. Такими є людські втрати від великих злив на Буковині. Наслідки ще підраховуються. Вода зносила все на своєму шляху, заливала будинки, городи, криниці. Сильно постраждало село Ростоки, що у Путильському районі. Тут підтопило більше півсотні осель. Вода стояла в будівлях школи та лікарні. Такого жахіття селяни не пам'ятають вже більше півсотні років. Олена та Володимир цієї ночі були в Чернівцях. Відео своєї затопленої хати побачили в інтернеті. Огорожу також знесло водою. Така була вода, що сонце знесло. Воно все тече оттуда. Отут ми вбираємо, воно все сюди, поки там не перекроється. Здесь воно не залишилося. Шок був
неймовірний. Передають далі дожди. Якщо б там була б техніка, перекрили б ту дамбу, де прорвало, то тоді б вода потихоньку уходила, то можна було б бачити хоча б продвіження. Але оттуда вода прибуває, звісно. І підвали повні води по сам пол. Поки що говорити про якийсь підсчет ущерба, звісно, самі бачите, невозможно. Тепер господарі лопатами вигрібають з хати та подвір'я воду та багнюку. Місцева продавчиня Галина скаржиться, що нікому немає діла до біди в розтоках. І до нас діла нема нікому. Коротше, нема бульдозера, що прорили, допустимо. І ніхто нічого не робить. Живіть як хочете, робіть, що хочете. Сплачуйте податки обов'язково, а то буде біда, якщо не сплатите. От і все, хана вам буде всім, позакривають нахрен. А от у власника магазину є своя версія того, що відбувається в розтоках. Був 2008 рік, коли потоп був, але це була тільки річка урвала. Це у нас почалося зараз з гір. Ліс вирубують, і виходить, що воно не тримається, все стікає різко. Вода, дощ зірвався, і воно все стекло померло, тому потопи такі зараз. Воно як, ліс беруть, а ще не чистять, вони так оставляють, там, припустимо, гілля тут все. І воно його зносить повністю, і все таке. Зараз вона створиться. Щоправда, представники сільської ради обходили обійстя та записували збитки селян, кажуть люди. 74-річна пані Мирослава розповідає, які збитки принесла їй велика вода. Тоже затопило. Тоже. Попустіну і в хаті вода є, і в коридорі вода є, і на ганку. А в пані Валентини повінь згубила всю городину. Понаносила каміння, мул та гілля, врожаю не буде, каже жінка. Все зібрала, закинула повністю шлаком, дровами, камінням, мулом і всім-всім-всім. Все буквально зняло повністю. Скажіть, буде якийсь урожай? Ні, так, там верви, отакі верви, отам воно трошки вище. Отакі верви. Що на городі мали? Що садили? Картоплю, буряк, моркву, цибулю, чеснок, ну все. Будете садити знову? Чи? Там, це вже, там нема куди садити. Там вже гравій, пісок і більше нічого. І каміння, величезні брили. Ось так ми живемо. У пані Антоніни потік води виніс навіть консервацію з підвалу. Затопило хату і подвір'я. Тепер намагаються просушити речі, врятувати хоч щось із техніки. І питну воду розточани купують в місцевому магазині, оскільки всі криниці також затопила велика вода. Ніна Камеру, начальник обласного управління цивільного захисту населення Олексій Гайдай, сказав, що з домашнього вжитку люди хоч щось врятують. А от найбільша біда – це те, що знищено врожай.